Добрий вечір. Події продовжують інформувати жителів регіону. І новини Донбасу станом на 18-ту годину розповім вам я, Дар'я Ростогуєва-Куценко. Місія ОБСЄ сьогодні запустила безпілотний літальний апарат поблизу Торецька, щоб знайти пошкоджену обстрілами ділянку водогону Горлівка-Торецьк. Про це розповів командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Нагадаю, водогін у сірій зоні бойовики обстріляли 15 жовтня. На тепер без централізованого водопостачання залишаються 42 813 людей. Українська сторона спільного центру координації контролю з режимом припинення вогню домовилась та забезпечила умови тиші. Сьогодні о 10-й годині піднявся безпілотний літальний апарат місії ОБСЄ з метою виявлення місця прориву. Протилежна сторона не дає режиму тиші усій смузі. Вони наполягають на тому, щоб безпілотний літальний апарат ОБСЄ визначив безпосереднє місце прориву, і саме на цій ділянці вони забезпечать режим тиші. Ну, це з їх. За словами голови Донецької облдержадміністрації Олександра Куця, підвоз питної та технічної води для жителів Торецька сплачується. З обласного та місцевого бюджетів воду розвозять надзвичайники. У Приморському суді Маріуполя вдесяте перенесли розгляд справи за позовом депутата тамтешньої міськради Максима Бородіна. Той звинувачує сайт «Маріуполь-Сіті» у поширенні неправдивої інформації. За словами Бородіна, минулоріч, 25 липня, сайт опублікував статтю про те, що він за 50 тисяч доларів отримав земельну ділянку в центрі міста. Пізніше депутат пояснив, документи на отримання землі подавав, щоб показати учасникам бойових дій, як відбувається ця процедура. Учитывая, что аргументов у стороны ответчика нет, я так понимаю, поэтому вот это все затягивается. Судья говорит, что у него вот не хватает судей, подстражные дела постоянно, и поэтому вот не может уделить время. У нас все запротоколировано, сделаны скриншоты, момент, когда изменялась страница сайта, то есть все подтверждено фактами. Юристка сайту Наталя Щербакова від коментарів відмовилась. Справу судді розглядають майже півтора року, засідання перенесли на 5 грудня. Двадцять одна родина з Привілля поблизу Лисичанська лишилася централізованого опалення. Відповідне рішення надвечір 16 жовтня підписала депутатка Лисичанської міськради Тетяна Худоба. Вона була головуючою на 51-й сесії міськради 11 жовтня. Тоді більшість депутатів проголосували за відключення від опалення будинків 1А та 2Б на вулиці Ломоносова у Привіллі. Як до того поставилися жителі, питався Сергій Окішев. Пані Валентина мешкає на вулиці Ломоносова, 1А. Каже, до неї приходили представники підприємства «Лисичанськ тепломережа». Спрашують, ви согласні? Я говорю, як я можу согласна бути, що я в холоді повинна сидіти. Вот. А потім вже уходили, вот, заповнити цей лісточок. Ну, я думала, що вони мене просто проінформували, і, щоб я знала, що будуть відключати. А потом мне соседи говорят, а ты, говорит, написала вот этот вот листочек. Ну, там фамилия, имя, отчество такое вот. Там не очень-то, там не было указано, что ты согласен или не согласен. Были все против. Я последний, который долго я держался. Ну, как вам сказать, добровольно-принудительно подписал это все. Они как бы собрали всех жильцов нашего дома, именно дом 1А, и объяснили, и рассказали. А как они по одному человеку, так они ясно, что это будет, ну как, обманным путем. Заступниця директора Лисичанськ тепломережі Олена Попова показує журналістам акт, підписаний Валентиною Гвоздьовою. Заява роздрукована на принтері. Вона написала вот такое заявление. О том, что она согласна отключиться, это мне передал ЖЭК, это заявление. Угу. Вот, вы видите, да, его? Снимайте, пожалуйста, показывайте. Угу. Увидели, да? Мешканці будинку 1А, які перейшли на індивідуальне опалення, таких 107, спілкуватися із журналістами відмовилися. Хто-то так пользується, хто-то так пользується. Не всі ж этот, не во всіх же автономне. Я не знаю, мне все равно. За всі труби, і в хаті, і за щочки, все ми самі платимо. У будинку 2Б, що по вулиці Ломоносова, до системи централізованого опалення підключені наразі 18 квартир, а також філіал Лисичанської стоматологічної клініки.
На сегодняшний момент, получается, из 28 квартир согласны отключиться по Ломоносова 2Б 18 лицевых счетов. Умерло 3 лицевых счета, это мы не можем никого здесь найти, скажем так, и не проживают 7 лицевых счетов. Чи відключати ці будинки від централізованого опалення депутати міськради розглянули на сесії 11 жовтня. Рішення оприлюднили на сайті Лисичанської міськради. Это все провели как бы теплосети, скажем так, заинтересованные лица в этом вопросе. Не было участников, депутатов, допустим, либо общественных организаций. Что касается на эту сессию, что мне не понравилось, Панаис принес документы, якобы он их скончил, и все подписали, почти все, но он их показал просто на сети, что есть такая папка. Мы не видели их, мы их не рассматривали. Сами согласились отключиться от централизованного отопления. Есть их заявление, есть акты. Момент. Второй такой момент, это уже чисто экономический момент, когда, извините меня, на 9-этажный дом 14 квартир, которые подсоединены к централизованному отоплению. То есть, если взять тариф, то тариф там, по идее, должен быть сумасшедшим. За словами заступниці директора Лисичанськтепломережа Олени Попової, підвальні приміщення обігріватися не будуть. Аби не розморозити комунікації, їх ізолюють. Сергій Окішев, Андрій Бригидер, події. До кінця року в Сєвєродонецьку мають відремонтувати дорогу на вулиці Об'їзна. Такі строки на нараді назвав виконуючий обов'язки голови Луганської облдержадміністрації Сергій Філь. Ремонт ще не розпочали. На проєктні роботи депутати тамтешньої міськради не виділили 50 тисяч гривень. Євген Тетяничко розповість подробиці. Водій Сергій розповідає, через ями на цьому відрізку об'їзної вулиці керманичі їдуть узбіччям та зменшують швидкість. Машины бьются, рессоры лопаются, товар бьется, вот возим. Оно, машина скаканула, все там подпрыгнуло, все побилось. Ну, ужас, но объездную это, ну, позор. Там кладут на хороший асфальт, сверху асфальт, а здесь не а могут здесь сделать. Еду машину с ремонта забирать, товарищ идет. Все говорит само за себя, дорога. Состояние дороги вообще просто ужаснейшее. Тільки успіваєш колеса наші на монтаж возити. На нараді в Луганській облдержадміністрації виконуючий обов'язки голови Сергій Філь озвучує дату завершення ремонту дороги. Я думаю, що до кінця року ми будемо мати об'їзну дорогу в Сєвєродонецьку. Треба провести процедуру закупівлі, яка займе певний час. Якщо це буде поточний середній ремонт, то ця процедура займає більше 40 днів. І тому, якщо ми візьмемо до уваги, що зараз у нас жовтень, 40 днів – це вже взимку ми починаємо робити роботи, які, як всі знають, асфальтобетон не кладеться при такій температурі. За словами першого заступника Сєвєродонецького міського голови Ігоря Слесарєва, на проєктну документацію потрібно понад 50 тисяч гривень. Був підготовлений відповідний проєкт, однак коли вже пішли до його реалізації, тоді вже нам облавтодор сказав, що цей проєкт вже не потрібен, а потрібен проєкт на капітальний ремонт цієї дороги. Ми звернулися до депутатського корпусу, до членів виконкому з проханням, щоб було дофінансування на проведення до проєктування даної ділянці дороги. На жаль, виконкому депутати міської ради не підтримали та не виділили кошти. Сесія міського совєту відклонила рішення, который с голоса внес міський голова по финансированию, в связи с тем, что нарушена сама процедура, то должен быть тот же порядок выдержан. А городской голова его нарушил. И таким образом депутаты не могли найти правильное решение и поддержать его предложение. Тем более до этого они не рассматривались, а где рассматривались и где должны были приниматься на исполкоме, они отвергнуты. Протяжність ділянки ще мають відремонтувати на об'їзній – 2 кілометри 400 метрів. На то, за словами першого зама мера Ігоря Слесарєва, з обласного бюджету виділили 17 мільйонів гривень. Євген Тетяничко, Роман Царевський, події. Сьогодні в Рубіжному відкрили інклюзивно-ресурсний центр. Його ще ніхто не відвідує. В штат набирають фахівців та чекають заявок від батьків дітей з особливими освітніми потребами. Детальніше дивіться у сюжеті. Вчитель-реабілітолог Юрій Дембовський проводить заняття з лікувальної фізкультури. Після навчання за спеціальністю фізична реабілітація спортсменів почав працювати з дітьми. Так, 10 років. Ми займаємось реабілітацією та коригуючими вправами з дітьми з порушенням опорно-рухового апарату,
та інші які індивідуальні такі заняття проводимо. В центрі працюватимуть 12 фахівців. Зараз працевлаштовані четверо. Вони займатимуться з учнями інклюзивних класів. Мені дуже подобається тут займатися. Нравится заниматься с тренерами, узнавать новые упражнения, совершенствоваться над собой. На тепер в Рубіжному мешкають 8,5 тисяч дітей. Кожна десята з них має особливі освітні потреби, каже завідувачка обласного ресурсного центру підтримки інклюзивної освіти Ольга Ковган. Чому саме в Рубіжному перший центр? Ну, питання, мабуть, відкривати чи ні, воно не стояло. Звісно, що відкривати, бо є заклади, які не володіють тими фахівцями, які будуть знаходитися в інклюзивно-ресурсних центрах. Цей заклад відкрили за проєктом благодійного фонду Порошенка. За словами його очільниці Марини Порошенко, такі центри максимально наближені до місця проживання дитини. Сьогодні тільки що побачили один із шести, які відкриються в Луганській області цього року, інклюзивно-ресурсних центрів. І вже перші дітки, які там зараз отримують психолого-педагогічні послуги, кваліфіковані, на майбутнє відчують обов'язково покращення в розвитку, в отриманні освітніх послуг. Від сьогодні Луганщина долучилась до національного проєкту «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації». Відповідний меморандум підписали голова благодійного фонду Порошенка Марина Порошенко та голова Луганської облдержадміністрації Юрій Гарбуз. Євген Тетяничко, Роман Царевський. Події. Краматорські терапевти та педіатри Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 консультують пацієнтів телефоном. Таких 96 тисяч. До кінця року цією послугою, за словами начальниці міського відділу охорони здоров'я Валерії Мельник, ще зможуть скористатися понад 100 тисяч жителів мікрорайону Лазурний та прилеглих до Краматорська селищ. Як то працює в центральній частині міста, дізнавалися мої колеги. У вас болит горло, а кроме боли в горле, какие еще симптомы, что вас еще беспокоит? Потому что я так не могу сразу определиться. Температура, кашель, насморк. Хорошо, значит, сколько дней вы уже болеете? Третий день ничего не принимали. Хорошо, значит, тогда смотрите, противовирусное уже поздно вам назначить, третий день вы болеете. Давайте так. Таких дзвінків від пацієнтів терапевт Валентина Нагорна приймає по 5-6 за добу. Телефоном призначає препарати та час відвідин хворим лікарні. У кожного доктора є робочий мобільний телефон, і при заключенні декларації пацієнта з доктором цей телефон вказується в декларації. Я можу проконсультувати їх по телефону, дати якісь консультації в плані лічення, в плані обслідування, або ще якісь організаційні питання. Але якщо я в чомусь не впевнена, я можу пригласити хворого сюди, якщо він дійде до поліклініки, якщо він не зможе дійти до поліклініки, я тоді його обслужу на дому. Лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 приймають дзвінки від пацієнтів з 8 до 18 години. Після консультують чергові педіатри та терапевти. Графік дежурить. В неділю розписаний кожен день якийсь врач дежурить. От сьогодні у нас дежурить Ілліна Лілія Анатоліївна. Значить, з 6 часов вечора до 9 вечора вона забирає дежурний телефон мобільний, по якому вона може дати консультацію, рекомендацію будь-якому пацієнту, який позвонить в це час. Мобільну консультацію надають пацієнтам центру. Таких тут 96 тисяч. Я що по мобільному? Куди по мобільному? К врачу? Напряму? Ні, перший раз слышу. В реєстратуру, так, да, по мобільному дзвоню, так, по врачу – ні. Ну, я не дзвоню. Ні, ну зачем їм дзвонити? У нас недалеко поліклініка, заказали талончик, регістратуру позвонили, талончик взяли, карточку, йдемо на прийом. Якщо вона на прийомі, ну її отривати, відволікати, хто його знає, в якій на зміні. Проконсультуватись з лікарем можна за телефонами на екрані. Для дорослих це 095-462-5109, для дітей – 095-852-1893. Надія Задорожня, Аліна Ященко, Євген Янько. Події.
У прифронтовому щасті жителі вчать державну мову, відвідують безкоштовні уроки української один раз на тиждень. Проект під назвою «Навчи друзів говорити українською» фінансує громадська організація «Український світ». На першому занятті третього курсу побувала наша знімальна група. Курси проходять у Центрі психосоціальної адаптації. Звук «чи» м'яким не буває. В українській мові він вимовляється пом'якшено, ледь м'яко, напівм'яко, коли після нього стоїть «і». Приклади. Очі. Чіткий. Викладає українську мову керівниця центру філологиня з вищою освітою Анастасія Ярошенко. Це не навмисно для підлітків на ЗНО, але якщо людина хоче розвивати свої комунікаційні навички, якщо людина хоче вивчати і поглиблювати українську, то може бути будь-якого віку. Цьогоріч, каже Анастасія, учні старші за віком від двох попередніх курсів. Курс триває 5 місяців. Треба відвідати не менше 80% занять. По закінченню учні отримують сертифікат. Мені подобається українська мова, я хочу володіти її вільно, щоб розмовляти завжди її розмовляти. Однак це ще дуже важко мені. Читаю, слухаю українську мову по телебаченню. Цьогорічні уроки української відвідують 10 жителів щастя. Анна Лісничук, Олександра Агєєва, «Події». Лисичанські рятувальники перемогли у перших обласних змаганнях за міжнародним стандартом Firefighter Combat Challenge. Перше місце посіла команда тамтешнього рятувального загону, друге – Лисичанської пожежної частини. Бронзу отримала команда з Кремінної. Докладніше про змагання у сюжеті. Перший етап перегонів – смуга перешкод. Її має подолати кожна з 22 команд учасниць. Змагаються надзвичайники ланок газодимозахисної служби. Одне з завдань – пробігти дистанцію з 80-кілограмовим пожежним рукавом та з нього влучити у мішень. Все на швидкість. Дуже складно. Такі соревнування нові для нас. Ми ніколи такого роду діяльністю не займалися. Ну, опять же, как говорил наше руководство, все упражнения приближенные к нашей профессиональной работе. То есть, хоть они были для нас новыми, но мы старались выполнить на достойном уровне их. За международным стандартом Firefighter Combat Challenge рятувальники Луганщини змагаються вперше. Це міжнародний формат, він був започаткований в 1974 році в Америці. І він був започаткований для відбору професійної майстерності, фізичної витривалості пожежних на службу. Ці елементи пов'язані з підніманням по драбині, з підніманням силових елементів на висоту, перенос постраждалого, подача з рукавної лінії води зі ствола. На другому етапі перегонів команда евакуювала умовного пораненого з задимленого приміщення. Для нас ці змагання – це дуже новий вид змагань, оскільки раніше у нас є такий спорт під назвою «пожежно-прикладний спорт», і цей спорт більш направлений на легкоатлетичні вміння. Якщо ми бачимо зараз, то це більш силовий вид спорту і на витривалість. Євген Тетяничко, Сергій Іванов, «Події». І до новин погоди, що на завтра обіцяють синоптики. Давайте дізнаємося просто зараз. У четвер, 18 жовтня, на Луганщині опадів не передбачається. Синоптики кажуть, буде малохмарно, вітер східний – 3,8 метрів за секунду. Найнижча температура вночі – плюс 5, вдень потеплішає до 25 градусів. Зокрема, в Сєвєродонецьку так само не дощитиме, нічна температура – плюс 8, вдень на термометрі – плюс 25. У Луганську також без опадів, 7 тепла вночі та до 24 вдень. На Донеччині буде тепло, малохмарно та без опадів, вітер східний – 7-12 метрів за секунду. Найнижча нічна температура, здебільшого 9 градусів вище нуля, на півночі – плюс 3. Вдень повітря прогріється до 25 градусів. Не буде дощів і у Краматорську вночі плюс 3, вдень потеплішає до плюс 25. У Маріуполі так само не дощитиме, плюс 12 вночі та плюс 22 вдень.
За даними Сватівської метеостанції, холодніше за все впродовж останніх 70 років було 18 жовтня в 1949 році. Тоді на термометрі зафіксували 10 морозу. Найвища температура цього дня була на Луганщині в 1983 році в день плюс 22. Тож я бажаю вам тепла в стосунках, у селях і за вікном. Зігрівайтеся у компанії UA Донбас. А вже 21-й у цій студії зустрічайте мого колегу Сергія Окішева з інформаційним підсумком дня. Окрім іншого, Сергій розповість про Костянтинівське відділення Укрпошти, яке мають намір закрити. Я ж повернуся до цієї студії вже завтра. Гарного завершення вечора.